Медицина на селі зникає просто на очах. Амбулаторії, які ніколи не бачили ремонту, розвалюються. Справного медобладнання в сільських лікарнях майже не залишилося, а самі медики працюють за мізерну плату. Тему продовжать мої чернівецькі колеги. Село Жилівка усього за 50 кілометрів від Чернівців. Тут живе півтисячі людей. В основному мешканці похилого віку, молоді мало. Місцева пам'ятка – ось цей старенький фельдшерсько-акушерський пункт. Будівлі – близько сотні років. У стінах – щілини, в кабінетах – мінімум обладнання. 160 на 90. А це місцева гордість. Валентин Касьянович. Він тут і за фельдшера, і за акушера, і за педіатра. На огляді у лікаря десятки пацієнтів щодня. Робочий день від самого ранку, а закінчується після опівночі. В розпорядженні тільки необхідні медпрепарати. Робочого транспорту немає. У нас не нормірований робочий день. І в половину ночі, і в 2 години ночі, і в 3. Ну, як хвороба не питає, розумієте. Хворіють люди, особливо на першому місці. Ішемічна хвороба. Валентин Гарашюк працює фельдшером вже 13 років, але, незважаючи на відсутність умов, свою професію, каже, любить. Лише про одне мріє, щоб в його фельдшерсько-акушерський пункт нарешті провели газ. Старе приміщення опалюють дровами. Кращих умов хочуть і пацієнти. Хотілося б, звісно, більше, щоб було таке, що як лікарні, деякі, що є такі лікарні, більше врачів. А це вже інше село і інша медустанова. У Топорівській амбулаторії сімейної медицини і кабінети просторіші, і вибір ліків більший, і ремонт кращий. Але проблем і тут вистачає. 6 тисяч людей обслуговують 4 лікарі. Для працівників хотілося б більшої зарплати, тому що у них дійсно велике навантаження, у них дійсно багато обов'язків. Хотілося, щоб був більший перелік, більші спектри медикаментів, які б надавалися для надання невідкладної допомоги. Проблем у медицині багато, підтверджують в департаменті охорони здоров'я. У віддалених селах вкрай не вистачає фтизіатрів, анестезіологів, а ще медтранспорту. Ми відчуваємо брак автомобільного транспорту. В нашій області він потребує більше, ніж на 50% оновлення. А от експерти наголошують, проблеми в сільській медицині не вирішать доти, доки про них мовчатимуть. Якщо створити умови тільки для праці того медика на селі, абсолютно все зміниться, буде все на краще і наша медицина на селі буде розвиватися. Чому не бачать? Перше для змін – це треба побачити. Перше для змін – це треба просто відкрити очі. А поки політики обіцяють зруйнувати старий і побудувати новий медичний світ, Валентин Гарашюк мріє, що в лікарні його рідної Жилівки заліплять щілини і нарешті з'явиться газ. Ольга Клюєва, Ольга Паламарюк, Ігор Рига, новини телеканал «Інтер».